Хмельничанка Ганна прийшла на щомісячний огляд до педіатра з донечкою Аріаною. З лікаркою амбулаторії сімейної медицини у мікрорайоні Лезневе підписали декларації більше тисячі батьків маленьких пацієнтів. Дуже гарно, чистенько, дуже хороший лікар. Все дуже гарно обслуговують. З червня в амбулаторії номер 11 тривали ремонтні роботи. В будівлі медичного закладу облаштували лабораторію із сучасним обладнанням. Аналізатори сечі та крові є практично в усіх амбулаторіях Хмельницької громади. Лікарі пишуть направлення, кому потрібно. Вони звертаються. Ми тут поки що робимо вівторок і четвер, тому що ніби менший наплив людей був, а зараз вже от почалися ці і вірусні інфекції. Приблизно 40-50 аналізів за тиждень ми робимо. Це аналіз сечі, аналіз крові, ну цукрів, аналіз крові на глюкозу більше, може бути і до 60. Набираємо і протягом 2-3 годин аналізи вже готові. В закладі обслуговують понад 5 тисяч пацієнтів мікрорайону Лезневе. Тут працюють два сімейних лікарі та педіатр. Щодня приймають 20-30 людей. Зараз може бути 30-40 чоловік. Починається ковід знову. На ковід швидкими тестами повністю забезпечені. На місці тут робимо. Зразу результат через 10-15 хвилин. За цей тиждень 18 нових випадків ковіду. Пацієнти, які потребують кисневої підтримки, ну, після важкого перенесеного ковіда, в кого сатурація там менше 90, то в нас є два концентратори. Плюс в нас є електрокардіограф, кардіолаб. Амбулаторія номер 11 – одна з найстаріших у Хмельницькому. Відкрили її у 2001-му. 4 роки тому в закладі зробили капітальний ремонт. Нові послуги запроваджують для зручності і комфорту пацієнтів. На лабораторію було витрачено понад 415 тисяч гривень. Це ремонт, меблі, ну і відповідно медичне обладнання, яке тепер дозволяє частину аналізів зробити одразу ж в амбулаторії, аби людям якомога зручніше було до них приходити, аби вони змогли отримувати медичну допомогу первинного рівня в комфортних умовах. Тому фактично близько 30 амбулаторій ми зробили капітальні поточні ремонти, придбали нове обладнання, повністю їх осучаснили, оновили. І дійсно це вже ті заклади, ну, де власне комфортно отримувати медичну послугу саме первинного рівня. Надалі в галузі медицини планують оновлення закладів вторинного рівня та відкриття амбулаторій у новобудовах Хмельницького. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.